Приготуватись, наступна пара. Яценко Максим, Лукіншук Богдан. Готуються хлопці 8-9 років. Мельник Єгор, Дерев'яненко Іван. Хортинг національного спорту України підтримує спортсменів! Мельник Єгор, Дерев'яненко Іван. Готуються Білошиський Кирило, Нікітенко Максим. На хорт запрошується Мельник Єгор, Дерев'яненко Іван. Готуються Білошицький Кирило, Нікітенко Максим. Наступна пара готується. Яценко Максим, Лукіншук Богдан. В цьому поєдинку отримав перемогу Бабич Роман та вийшов у фінал змагань. На хорт запрошується Яценко Максим, Лукіншук Богдан. Приготуватися Бар'єв Олексій, Жукаєв Артем.